пшениця, макуха. Подожди, не спіши. Трошки так, доброго вечора, продовжуємо, Маринша. Сьогоднішній день недільний. Це наші несучечки, чи що я розповідав. Ломан. Вже вони на двір нас ходять. Ходять на двір. Відкриваємо воно ми. Зараз вони вже заходять. Роздаємо моїм суміш, так як я казав. Суміш у нас ходить що? Кукурудза, пшениця, соя, макуха, соняшника, крейда. Кому цікавий рецепт, ми теж можемо написати вам в коментарях. Ну це не суміш, яка іменно дається, коли курі несуться. Курі ще маленькі, вона відповідно калорійна. А вже коли курі будуть нестися, там і для яйця буде стабілізуватися корм. І відповідно, щоб курка не зажирівала. Зараз ми просто ростемо, розвиваємося, набираємо вагу, готуємося до яйценосності. Але все одно ми хочемо зробити кукурудзу, пшеницю, тобто, скажімо так, свій корм, щоб було якомога менше хімічних всяких сполук. Щоб курочка наша росла довгенько і несла, як я вже казав в предыдущому відео, яйце, яке повинно бути домашнє, а не фермерське. Те, що ми говорили, саме головне. По цифрах теж, вже давайте, як вони вже у нас занесуться, це ще недільки три, я думаю, от. Тоді ми будемо робити перестановку курятнику, будемо доробляти сюди шторки для гнізд. І відповідно тоді вже знімемо відео вам. Петушок, бачите, один попався, воно стоїть. Да. Знімемо відео вам про те, який ми робимо корм, який вигул ще треба зняти. Ну, я думаю, сьогодні не буде вже знімати. От. І як вони несуться. Яке яйце вагою вони дають, скільки вони дають. Я думаю, ми разом з вами побачимо перше яйце, яке вони знесуть. Цих курей ми брали суточних, і брали ми їх, коли ми брали курей? В січні якогось числа? В грудні якого? 13 грудня, да. Тобто, грубо говоря, їм зараз грудень, так, значить, січень, лютий, березень, квітень. 13 квітня їм буде 4 місяці цим курям. Як пише книжка, Ломан Браун несе, перше заноситься з 4-го 4,5 місяці. 4,5. Дехто пише, що 4,5 місяці. Тобто їм вже 13 числа буде 4 місяці, 13 квітня. Відповідно, я так думаю, що в травні ми будемо ждати яйце. О, надіємося. Відповідно, будемо важити кожне яйце, ну і кожне, перше яйце, мені цікаво. Бо кажуть, що перше яйце маленьке, тому травень, початок травня, я думаю, десь на початку травня вже повинно бути яйце. Будемо разом з вами читати, дивитися, скільки вони несуться, скільки вони на самому ділі дають яйця, як вони несуться. В домашніх умовах. В домашніх умовах, саме головне, в домашніх умовах, так. Да. Тому що... На фабриках, так, на фабриках. Клеточне содержання, це дуже, а рівно в домашніх умовах. Чим ця курка відбувається для своєї яєчки. Наприклад,
Я великий противник в домашніх умовах тримати несучку. Я за м'ясо яєчко. Мій чоловік рішив зробити експеримент і завів несучку. Він мені хоче доказати зовсім іншу сторону медалі. Ну, подивимося. Що вигідніше, чи тримати в домашніх умовах м'ясо яєчко, чи тримати несучку? Я на сьогоднішній день вважаю, що потрібно тримати м'ясо яєчко, тому що це і м'ясо, і яйце. Я вважаю, що несучка в домашніх умовах так само несе яйця, як і м'ясо яєчко. Ну, побачимо. Відповідно, щоб це все понять не з того, що пише інтернет, а понять, так сказати, на собі, то ми того завели несучку. А, відповідно, пізніше трошки, я думаю, заведемо ще м'ясо яєчко. І тоді будемо разом з вами спостерігати і рахувати. Да. Що правильно заводить в домашніх умовах? Чи м'ясо яєчко, чи яєчко? Коли курочка віднеслася і отримати ще м'ясо, чи коли курочка віднеслася і отримати бульнабур? Так. Да. Заходьте, дівчулі. Це в нас такий вигул там. Да. Тобто побачимо, що з цього вийде. І разом з вами подивимося. Разом з вами зробимо висновок. Що краще? Чи не сучка з домашнім яйцем? Не в клеточному содержанні. З вигулом. Чи м'ясо яєчна куриця, з якої ще можна буде отримати м'ясо. То, що з несучки, я не розумію, що яке там може бути м'ясо з несучки. Я так думаю, що ніякого. А дурити людей і продавати, як продають дехто курей, кажуть, що їм там по 5 місяців, по 200 гривень чи по 250, а ті кури вже з фабрики винеслись, точно так ніхто не буде. Ну, наче все розказали, що хотіли, розказали. Що кому цікаво, подажіть лампочку, виключили лампочку, ставили їм маленький світ. Все, всім спасіба. Кому що цікаво, пишіть. На всі коментарі дамо відповідь. По корму, якщо треба, напишемо в коментарях корм, якщо кому буде цікаво. Ну, в принципі, все. А, ще саме цікаво ми зараз поставимо. Зараз я тоді включаю світ. Ще не видно. Не буде видно. Саме цікаво, що ми ще даємо їм сироватки. У нас є ютуб-канал такий «Городський мініфермер» Олександр, який, так сказати, я так думаю, що по несучках більш детально все розказує краще, ніж ми розказуємо, 100%, з цифрами, але він завжди, коли я йому сказав, що ми даємо сироватку, він був шокірований. Каже, що цього не може бути. Але на сьогоднішній день, я вам зараз покажу, як вони п'ють сироваточку, як вони люблять сироваточку. Дивіться, як вони люблять сироваточку. Я вважаю, що сироватка – це просто супер. Вона корисна, там багато... Чи наливай? А, зараз ще одне. Ми її даємо окрему сироваточку, тому що в основному чиста водичка в них іде ось тут. А ну, дівчата, і ось тут у них чиста водичка ось. Стоїть капля. А сироваточку даємо окремо. Таких поїлочках небагато. Замість підкислювача в корм. Замість підкислювача в корм даємо сироваточку. Натуральний, так сказати, підкислювач. Ще, мабуть, це з козиного молока. Чи з корови що? З козиного молока, так. Да. Так що так вони п'ють. Це ми світло виключили. Все, всім спасіба. Уже точно на сьогодні хватить. Поїхали далі працювати. До побачення.